Дорогі браті і сестри, ми сьогодні чули Євангелія, в якому до Ісуса підходить молодий чоловік з таким запитанням. Учителю добрий, що маю робити, щоб осягнути життя вічне? Одне з найважливіших та властиво найважливіше питання в нашому житті. Що маю робити, щоб осягнути життя вічне? Ми дуже мало знаємо про цього чоловіка. Два євангелисти оповідають ту історію, але жоден не подає навіть його ім'я. Знаємо тільки, що він був молодий і що був багатий. Скоріше за все, це багатство він успадкував від своїх батьків. Тому що ще був молодий, в ті часи не міг так скоро доробитися до великого маєтку. Скоріше за це отримав, можемо так припускати, це не подає Святе Письмо. Але можемо так уявляти, що це так правдоподібно, що отримав у спадок якусь посілість, якусь землю, можливо, виноградники, можливо, якісь поля, пасовиська, стада овець. Можливо, мав слуг, які це все доглядали, обробляли, приносили йому своєчасно прибуток з цих володінь. Можемо припустити, що мав добру освіту, можливо, знав кілька мов. Можливо, десь подорожував світом, мав таку можливість. Але бачимо, його серце є неспокійне. Його серце є десь не на місці. Він відчуває, що йому ще чогось бракує. Він не знаходить щастя в тому всьому, що він посідає, то, чим він володіє, тим багатством. І приходить до Ісуса з тим питанням, що маю робити, щоб осягнути життя вічне. І він звернувся правильно. Він звернувся за тою адресою, що треба. Бо це властиво. Ісус є живий Бог. Той, який роздає життя вічне. Той, який прийшов на землю, щоб померти за нас. Щоб залишити нам у спадок життя вічне. Він прийшов до того найкращого порадника, до того, який нічого від нього не чекає взамін, який найбільше хоче дати йому добру пораду, наставити. Ісус дає її. Мусимо також звернути увагу, що той чоловік був побожний. Він не був один з фарисеїв, які часто випробовували Ісуса різними питаннями. Хотіли загнати Ісуса в кут, поставити таке якесь каверзне питання, таке питання, щоб Ісус Христос зловився в пастку. Цей молодий чоловік такого не робить. Він приходить щиро, бо бачимо, як Ісус Христос каже, хочеш життя вічне, то дотримуй заповіді. Не вбивай, не кради, не чини перелюбу, не свідчи фальшиво, люби ближнього свого, як самого себе. Він каже, я все це зберіг з малку. І він не лукавив. Євангеліст Марко, коли розповідає цю подію, то каже, що Ісус подивився на нього з любов'ю. З любов'ю. І каже, хочеш бути досконалим, іди продай, роздай Бога, і будеш мати скарб на небі.
далі обидва євангелісти кажуть, що він пішов від Ісуса сумний, бо мав велике багатство. Чому він засумував? Він нічого не втратив. Він прийшов за порадою, та порада йому не підійшла. Він любив своє багатство, він вернувся до нього. Але він мав то багатство і до того, як прийшов до Ісуса. Він шукав не того. Він шукав більшого. Він шукав відповіді на своє питання. Але він не зміг виконати ту умову, яку Ісус йому поставив. Властиво, він мав покликання. Ісус Христос каже до нього, коли ти все роздаш, бери свій хрест, іди за мною, і будеш мати життя вічне. Ісус Христос хотів зробити його одного зі своїх апостолів. Він хотів, щоб той пішов, благословляв, оздоровляв, хрестив, навертав, проповідував Слово Боже. Він був побожний чоловік. Його серце прагнуло чогось більшого, чогось кращого, чогось досконалого. Ісус Христос так до нього каже, хочеш бути досконалим. І він відійшов сумний. Я собі пригадую, як на реколекціях, які нам давав священник перед діяконськими свяченнями, сказав одну таку фразу. Каже, хочеш бути щасливим священником? Будь священником на 100%. А хочеш бути сумним і нещасним? Будь наполовину. І властиво багато вчителів духовного життя кажуть, що людина найбільше має такого душевного неспокою, коли вона є розділена. З одного боку, хоче служити Богові. Її серце прагне того ідеалу. Прагне віддати Богові все. А з іншого боку, є щось своє, чого вона не хоче відпустити. Що не хоче позбутися. Хоче любить Бога і любить світ. Але Ісус Христос сказав, не можна одночасно двом панам служити. І то властиво є суть покликання. Хочеш бути досконалим. Багато людей помиляється, бо вважає за покликання тільки покликання до вищого духовного стану, до монашого стану, до священичого стану. Але не розглядають також, що є покликання до подружнього стану. І то покликання до подружнього стану, воно не є гіршим способом служити Богові, воно є іншим способом служити Богові. Ісус Христос кличе до досконалості як одних, так і інших. Як і тих, хто хоче посвятитися на ту Божу службу цілковито, і тих, які вибирають подружній стан, сім'ю, вони також, Ісус Христос від них також хоче досконалості. І в кожному стані завжди є то питання, чи я хочу Богові служити цілковито. Чому Ісус Христос так хотів від того юнака зречення тих багатств? Хіба Ісусові було потрібні його багатства?
Певно, що ні. Але Ісус бачив прив'язання до серця. Людина, яка чимось володіє, щось має, вона відчуває, що це є то, що вона має, то є ґрунт під його ногами. То він може дати раду в своєму житті. На то він може розраховувати. Він може щось собі купити, він може лікуватися, він може залатвити всі різні питання в тому житті. Він надіється на себе. А властиво Ісус Христос хоче, щоб ми надіялися на Нього. Цілковито. І то в кожному стані є, чи в подружньому, чи в священичому, чи в монашому. Завжди є таке питання, що нам треба чогось відректися. Щоб бути вільним. Щоб відв'язати своє серце. І священник, коли вибирає чи монах, чи монахиня, ту дорогу життя Богопосвяченого, він відрікається. Відрікається родини, відрікається, можливо, кар'єри, відрікається, можливо, якогось достатку, якоїсь світової слави. Але він то робить тільки для того, щоб звільнити своє серце для Бога. Щоб то серце відкрити для інших, для тих, до якого його Бог послав. І тут є помилка, бо також багато людей вважають, що це покликання якесь таке надзвичайне, що воно є для дуже святих людей. Для людей якихось надзвичайно піднесених, майже не від світу цього. Для людей, яких нема проблем зректися і цілим серцем піти за Богом. Але то не так. Бо тому що людина, яку Бог кличе на дорогу святості, вона все одно залишається людиною. В її серці все одно є прив'язання. І не раз то треба часу, не раз то треба боротьби, не раз то треба умертвлення молитви, щоб згодитися з тою Божою волею. Так, Боже, бо Ти так від мене хочеш. То не значить, що молода особа, чи хлопець, чи дівчина, яка задумується над тим духовним станом, їй не подобаються інші молоді люди, чи вона відчуває якусь нехід до родини, чи щось іншого. Таке буває. Буває, що людина вже змалку має такий, живе під тим проведінням Божим. Але то рідкість. Навіть всіх апостолів, яких Господь Бог вибрав, вони мали свої заняття, мали свої родини. Але Ісус прийшов і сказав, іди за мною. І вони покинули. Покинули ті сіті, покинули ті човни. Для когось це був важкий вибір. Апостол Павло, коли прозрів в Дамаску, він також не зразу пішов працювати, прийшов на вертан, почав проповідувати, але пішов до апостолів і потім на 3 роки жив в самоті, в молитві, поки Бог покликав його до місійної праці. Але також і в родинному житті. В родинному житті також є то поле для самозречення. Господь не хоче, щоб ми були посереднім чоловіком чи жінкою, посереднім татом чи мамою, свекрухою чи невісткою,
Але Ісус Христос каже, будьте досконалі, як Отець ваш Небесний є досконалим. І в тому так само, що значить бути досконалим? Досконалою є річ, яка виконує своє призначення. Для чого Бог призначив родину? Для народження, виховання майбутніх поколінь. Для народження, виховання дітей для неба. А це також вимагає самозречення. А це так багато, тому сьогодні теж батьків боїться дітей. Чому? Бо дитина забере мій час. Бо дитина забере мою свободу. Бо дитина забере якісь кошти, якусь насолоду, якесь ще щось. Ще одна, дві, три дитини. А далі страх. І то властиво також є шлях показати, що я є християнин. Я хочу виконати Божу волю. А звідки ти знаєш, може, з твоєї родини Господь хоче покликати твоїх дітей собі на службу? А як ти будеш мати одну чи дві дитини, чи тобі буде легко з ними розстатися? Чи ти не пошкодуєш їх на службу Богові? Чи ти не будеш сказати, о, я не буду мати внуків? Запитаємо себе, як би ви відреагували, якби ваші діти підійшли до вас сьогодні, завтра, післязавтра з тим питанням? Можливо, Бог кличе мене до себе. Але властиво, то є суть родинного життя. Готувати мешканців неба. І коли Бог кличе твою дитину до життя ближчого, до життя, яке він хоче мати твою дитину коло себе, то має бути християнська радість. То має та дитина, то батьки мають підтримати ту дитину. То навіть якщо та дитина десь є, має свої вади, всі мають вади. Треба дитині вказати, але не казати, та ні, то не для тебе. Ти подивись, ти такий святий, ні. Але сказати, то є добре діло, але ти мусиш до того відповідально ставитися. Ти маєш подумати, ти маєш молитися, я буду за тебе молитися. Запитаємо, чи кожен сам себе, чи ми молимося за святі добрі покликання до стану священичої монаші? Чи ми молимося, щоб ті покликання прийшли з наших родин? Чи ми тільки хочемо, щоб були священники, але десь з іншої родини? Чи монахи, чи монахині? Чи ми тоді би відчували радість з того, що моя дитина хоче віддатися Богові на службу? Одна з найбільших таких переживань, таких душевних криз людини є, коли вона є не на своєму місці. Людина не чується тоді щасливою. Людина тоді є серце розділене. І тому молімося. Молімося за покликання. За добрі і святі покликання. Нам так багато їх потрібно. Жниво велике, а робітників мало. Молімося за покликання з наших родин. Молімося за священників, монахів, монахинь, які зреклися свого покликання. А на жаль, є і такі. Можливо, бачили останні новини, останніми днями.
за того іспанського єпископа. Так. Люди переживають кризу, коли перестають довіряти Богові. Вміємо довіритися Богу. Вміємо довірити Богові своє життя цілковито. На тому місці, де мене Бог поставив. Бог не хоче мати посередніх чоловіка, жінку, тату, маму, бо хоче їх мати святими. Пам'ятаємо, що Бог кожну душу сотворив окремо, над кожною душею задумався, кожній дав свої таланти. І то покликання, яке б воно не було, воно походить не від нас, а від Бога. І ми найбільше будемо щасливі тоді, коли ми на нього відповімо Господу Богу, і коли ми за ним підемо. І тоді для нас не буде проблем. Власне, коли вже зробимо той крок, якого не зробив той молодий юнак, тоді наше серце стане на місце. Тоді в тому серці не буде гіркоти втрати, а буде радість від знайдення Божої волі в своєму житті. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.